Доброго дня, мене звати Іван Поломарчук. Я співзасновник та директор равликової ферми. Ну, юридична особа у нас Каньйон Груп. І рік назад ми зареєструвалися і весною заснували равликову ферму, яку назвали Покутський равлик. Так, як ми знаходимося в Городенківському районі, в самому центрі Покуття. Ну, трошки в куті. Основна тема – це вирощування равлика, тобто робота равликової ферми та етапи, які, скажімо так, равлик переживає, поки росте. Але я також почну з передумови створення ферми, також чому равлик такий крутий, ну і перспективи на майбутнє. Це наш Каньйон Груп. Ми всі виросли на одній вулиці. Я тут найстарший, там зліва стоїть наймолодший, 18 років, є брати рідні, двоюрідні, сусіди. Вставало питання, що треба щось робити, тому що село є трошки віддалене від району, від області, проте близьке до Дністровського каньйону. Ну, ми живемо в Дністровському каньйоні. І бюджет найменший в районі. Фактично не вистачає навіть на зарплату сільської ради, навіть коли вона скорочена вже до нереального. І, ну, тобто, або ми десь виїжджаємо, пропадаємо разом з цим селом, або ми щось започатковуємо. І, власне, з такими цілями, як от самореалізація тут, в Україні, вдома, в своєму регіоні. Тому ми шукали різні ідеї. Десь така топова це була сироварня. Ми поїхали на сироварню. Біля сироварні була равликова ферма. Ми попробували равлика. Це все кілька місяців переварювали, обдумували, обговорювали і вирішили минулого року запустити нашу ферму. Ми не є соціальним бізнесом, але я це називаю як соціально орієнтований бізнес. Тобто якісь такі акції в селі, ну, ми і так робили, як там закупка книжок, ну, скинулись, купили нові книжки для бібліотеки. Зараз ми активно прибираємо територію і хочемо започатковувати сортування сміття в селі. І додатково до, ну, вирощування равлика це є підприємство, це є бізнес. І окремо от зацікавленість цим вирощуванням, воно якби стимулювало розвиток туризму. Якщо з каньйону там, ну, пропливають десятки тисяч людей за рік, і вони там, ну, хтось з них вийде, купить молока в бабусі чи щось в магазині, то з траси до нас ніхто не приїжджав. А минулого року почали приїжджати, десь за 3 місяці було 300 гостей. Це, ну, коли я це розказував на Яремчанщині, там питали, ну, за день, за годину. Тобто, але для нас, якщо враховуючи, що це вже більше, ніж до цього часу, не знаю, там, відколи я, наприклад, пам'ятаю, то це є цифра. Цього року ми більш, скажімо так, системно і сплановано підходимо до туризму. Відкриваємо сезон 24 травня, коли равлик буде випускатися на поле для випасу. Ну, це на відповідному етапі розкажу. І я ще додав таке слово як синергія, тому що от наші ці прибирання, равликова ферма, співпраця з Дністровським регіональним парком, з іншими організаціями, тобто в нас також 24 травня буде відкриття стежки равлики. Равлика – піший маршрут від Дністра до равликової ферми через село. І, ну, тобто це породжує такі якісь колаборації і дає більший результат, ніж просто навіть одне підприємство. Дає, ну, там, є в нас хлопці, які зараз хочуть зосередитись на туризмі тільки. От, є собі ферма. І, ну, тобто це породжує якісь нові ідеї і нові, ми сподіваємось, підприємства. А тепер перейдемо до равликів, власне, що це таке. Не знаю, чи ви їх впізнаєте. Ну, Гелікс Поматія, ви їх маєте знати, тому що коли ми почали займатися равликом, то там люди пропонували, о, давайте я вам згороду назбираю. Там. Оце цей равлик, який живе в нас на городі, живе в нас в лісі. Його теж можна їсти. Ну,
все-таки це основна кулінарія. Він має трошки слабші смакові властивості, менший відсоток м'яса до загальної маси. І його мінус, чого не вирощується, він не є фермерським видом, тому що до статевої зрілості досягає на третій рік. Тобто, і десь так приблизно, я так на око, як вони в житті маса тіла, яка цих рауликів. Тобто, от Максима – це той, який ми вирощували цього року. Його, скажімо так, треба годувати 6 місяців до 40 грам максимум. Ну, оптимально це десь 20 грам, такий самий, ну, середній, ну, середня вага, ну, він може до 40 грамів досягати. А по Матія 55 грам максимум, і ну, це просто невигідно. Гелікс Асперса Мюллер та Гелікс Асперса Максима – це два фермерських види. В Мюллер – це південно-європейський, а Максима – це північно-африканський. Обидва вони є середземноморськими равликами. І їхній плюс і особливість, що за один сезон вони досягають товарного вигляду, статевої зрілості. І минулого року ми починали з малька, виростили дорослого равлика. От зараз запускаємо сезон уже з свого равлика, який дасть ікру. І про це ми будемо говорити далі. Равлик використовується в косметології. Не знаю, чули, не чули. Тобто можна там розладжувати жморшки, покращувати шкіру, тому що в нього є, його слиз має регенеративні властивості. Тобто відновлює, ну, скажімо так, організм. Власне, в нього, якщо мушля пошкоджується, він сам її латає, ну, в межах розумного. Так. І основне – це кулінарія. Готувати, от, ну, тобто, це так показаний слайд, тобто готувати можна будь-які страви. Перші, другі і навіть холодець. Окрема страва – це ікра біла, дорога. У нас вона появиться от до кінця березня. Чесно, я ще не знаю, хто її купує, але коли вона буде, то напевно дізнаюся. Ну, зараз ціна в Україні 1500 за кілограм білої ікри. Доларів чи гривень? Доларів. Гривень – це за такі баночки 50-100 грам. Ну, різноманітні страви. І, власне, цей равлик, якого ми вирощуємо, це основне. Основне – це для споживання, для їжі. Такі його переваги, як майже відсутній холестерин, такий бонус, як сильний афродизіак, в порівнянні з іншими тваринами набагато менше викидають метану. І це, до речі, про метан, це дуже цікаво, ну, такий практичний і вже наш досвід, коли ми почали пропонувати в ресторани. Тому ціну в 1000 гривень за кілограм равлукового філе було сприйнято, ну, взагалі не було сприйнято перший раз, і ми зрозуміли, що, в принципі, треба пояснювати. Якщо, наприклад, для от говядини там треба для однієї страви там 200 чи 300 грам, то равлика треба 20-30 грам, і це є однакова кількість білку, який отримує організм. Тому, в принципі, така різниця. Тобто, якщо ви його, ну, якщо дати 200 грам равлика на одну страву, то, звісно, ну, собівартість буде там майже з ікрою тієї страви. Тому, тобто, різниця в кількості його потреби на страву. І, власне, наступне – це здорова їжа, де от співвідношення білків, жирів, ну і взагалі до інших видів м'яса. Тобто це корисний дієтичний продукт, багатий білком і, ну, відсутній якихось таких шкідливих речовин. Також там багато елементів, я, ну, навіть не робив по цьому слайд, бо, ну, різні корисні елементи, скажімо так, і вітаміни. Це так виглядає наша равликова ферма. Етап, ну, це вересень. Або, можливо, вересень. Та. Тобто тут внизу, бачите, в теплиці, збоку, це равлик, який вже зібраний і промивається.
там поле для випасу. І це зроблено з нашого приміщення, яке ми вже цього року обладнали під круглий цикл. Ми починали з теплиці, я починаю з, розкажу всі етапи. Тобто етапи розведення равлика. Перший – це репродукція. Він триває, запускається зараз. Лютий, березень триває до травня, коли перше – це розплідник. Равлик з холодильника, де він спав, в анабіозі був, при низькій температурі, малій вологості, переноситься в приміщення, яке називається розплідник, де створені спеціальні стелажі, де він буде лазити, їсти, розмножитись, відкладати ікру, і де створені умови. От бачите, там температура, вода, вологість, освітленість, вентиляція. Тобто просто там собі в приміщення і дати 20 градусів, щоб равлик проснувся і трохи полувати не вийде. Це всі процеси, які десь автоматизовані, десь вручну вони будуть регулюватися, і постійно треба, щоб вони зберігалися, за цим треба слідкувати. І ці умови створені, щоб равлик проснувся, почав спарюватися. Вони, до речі, гермафродити. І після спарювання відкладають, обидві особини відкладають ікру. От такі горшечки на нижньому фото зліва. Це вони спарюються. Це ми вже на полі були, тому що деякі до серпня дозрівають, і вже цей процес починається тоді. Кожен день ці горшечки треба забирати і з них забирати ікру. Ми переходимо до інкубатора, куди та ікра зберігається, куди вона складається, в такі лоточки. Тут навіть склад ґрунту і вологість у цій коробочці, вони дуже важливі. Тож свіже повітря і температурний режим. Чому кожен день, такий момент, чому кожен день треба забирати ікру? Бо якщо, наприклад, може подивитися працівник, тут, здається, равлик цього, за цю ніч нічого не відклав там, за цю добу. Це я не беру. А він насправді відклав, просто не помітили. На наступного дня ще равлики докладуть ікри. Це складеться в один лоток. І та ікра, яка старша, той звідти равлик швидше вилізе. І коли він вилазить, він починає їсти. Йому зразу не треба давати їду, а він навіть цю землю так їсть. А коли він вилазить, а тут купа ікри, він починає її з'їдати. І навіть є там порівняння, коли равлик, який на день старший, він набагато там через пару місяців, ніж його, через пару тижнів, ніж його однолітки. Тобто, це втрата на виробництві. Равлик якби вилуплюється з ікри при 20 градусах за 20 днів. Але якщо дати 25 градусів, то він вилупиться за 15 днів, або дати 15, він вилупиться за 25 днів. Там плюс-мінус градус, плюс-мінус день, це нормально. Тобто така різниця температури, нею можна регулювати, коли у вас там готове поле, чи що треба більше малька вже зробити, чи просто треба перетягнути. Там, мальок теж можна продавати, і в нас є замовлення. Тобто, відповідно, коли ми собі зробимо скільки треба, ми вже будемо давати це на продаж. Це інкубатор, це взагалі-то така кімната на 3×4 в нас. Зараз вона холодильником, і є холодильником, а вже через тиждень ми її виключаємо холодильне обладнання, а включаємо вже обігрів. Наступний етап. З інкубатора вилуплюється цей мальок. Кілька днів, до 10 днів він там може бути в цій коробці, він переноситься в теплицю. В теплиці, в якій вже є спеціальний вид ріпака, перко називається. Його особливість, що він дає швидкозелену масу і не портиться. Якщо, наприклад, салат виросте, теж може бути, але його равлик там вкусить і він вже буде в'янути. А перко далі є зеленим і відростає. Стелажі, щити. Це оці по бокам, які, де равлик в день під ними спить, а ввечері туди дається корм, і він там їсть. І теж температурний режим, і годівля – це ввечері раз в день. Також відповідна вологість, тому що це такі вологолюбиві тваринки, які якраз під час при вологості проявляють активність. А при сухості, наприклад, як на полі вже для випасу, коли тут важливий фактор є зовнішні погодні умови, і в сухий день вони всі сплять під цими щитами.
Вони туди залазять за ніч, ну, зранку, до ранку вони вже там під щитами закупорились. На вечері включається полив, там біла цяточка, це наш працівник. Він якраз включив, дивиться, чи добре все поливає. Включається полив, тобто створюється вологість, і на ці щити розкидається їжа. Наприклад, використання корму, от якщо ми орієнтуємося цього року на 15 тонн урожаю, то ми ще й орієнтуємося, що ми маємо мати 15 тонн корму. І важливим є от перший периметр, тому що це найпопулярніше питання було в селі і навіть в цілій окрузі. Чи не поїдять ті равлики все по людських городах, по погребах, по півницях. І, власне, ну, десь так, це емоції. І люди такі, ну, тобто, ого, все, катастрофа. А потім, в принципі, доходить, ну, в дискусіях або вже в питаннях, ну, коли ми даємо відповідь, що, власне, бізнес, ну, це бізнес, а не просто розмноження равлика. Ми зацікавлені, щоб він ріс на нашому полі, і ми його тут і забрали, де, куди його вивели. Ну, виводиться на поле, це кінець травня, червень. 24 травня день равлика. У нас початок, ну, тобто, це щось аналогія, як вівчарі там, ну, вівці на полонину, а у нас равлики на поле. Ну, це якби туристичний додаток, такий, ну, старт туристичного сезону. І з цього моменту у нас на фермі можна буде подивитися весь цикл розмноження равлика. І по периметру равлики бояться солі. І якщо, наприклад, є це нашестя слимаків, там зараз дуже розповсюджуються ці оранжеві такі, ну, це ті, що без мушель, це погані такі слимаки. Ну, наші теж можна називатися слимаками. То з ними можна боротися сіллю, хоча це, ну, шкідливо для землі буде. А тут сіль з солідолом по всьому периметру, і цього року, ну, хоч це був перший рік, там є різні варіанти, електропастух навіть для равлика. Досить себе нормально показало, тобто, ну, равлик не тікав. Десь там, якщо трава виросла, і він по травинці виліз і впав, ну, на за поле, то ми зрозуміли, що треба вже той бурян скосити. Ще такий момент, от бачите, це зелене, це, ну, це десь червень. Все таке поле зелене. До серпня вони равлики з'їдають це перко. З'їдають весь бур'ян, десь чуть-чуть лишається. І є такий, як, ну, у нас він називається мошей, можливо, у нього є якась ця літературна чи культурна назва. Він не має листочків, лише такі стеблинки. Тобто лишається тільки той мошей, і ми його косили, хоча б навіть, щоб волога до... Оце, до речі, той мошей. А щоб волога поступала до цих щитів, на щити. І от, власне, оцей щит виглядає, так виглядає щит знизу в день. Це десь орієнтовно кінець серпня-вересень. Тобто за 2-3 тижні ми починаємо збір равлики в кінці вересня. Ще навіть з серпня можна починати збирати равликів. На попередніх слайдах, де було показано, як вони спарюються. Тобто цих равликів треба відбирати для маточного поголів'я. У нас не було холодильника, ми почали збір маточного поголів'я в другій половині вересня. Оце так він приходить. На цей етап трохи треба людей. Тому що, власне, це все збирається руками. В першу чергу равлик, від нього, ну, якби мушля завертається, стає твердою. Це є показник того, що він статево зріла особа, плюс він вже має товарний вигляд, ця мушля не буде кришитися. В перший етап ми відбираємо маточне поголів'я. Наступний етап – це весь загальний збір. Це вже ми робили в середині жовтня, тобто під чисту. Тобто за тих три тижні ще равлик доріс, ми ще зібрали маточного поголів'я і першого класу. І, ну, і вже решту, який не встиг, то не встиг. Тому що якщо морози, це для нього катастрофа. Насправді, ну, ми знали от про цей, ну, мінусова температура. Чого теплиться у травні? Тому що в нас може бути заморозки і плюс сильні перепади температури. Тобто вона, гамальок, він дуже чутливий. Вона його захищає саме на цей етап. Є варіанти, там, наприклад, мюллера, якого ми, до речі, цього року починаємо теж вирощувати, його можна зразу на поле. Ну, це вже питання експериментів, тому що, якби, діяльність ще нова, і ми самі вчимося і експериментуємо. І, ну, у нас був, дивимося по погоді, вересень, а має бути мінус 2 вночі, показує. І що робити?
ми його не зберемо там за день. І цей. Ми взяли відра, там дров ті відра, тобто ночували у нас на фермі, проспали, там в 4-й годині хтось вийшов, такий, ого, мороз, ми давай палити. Ну, це трошки вийшло, ну, кумедно, тому що воно результату, ну, трошки давало, то все-таки жар. І наступний етап – це промивка. Ну, він їсть, треба промитися. Тобто на цьому етапі не дай, він вже не їсть, його просто промивається, очищується, щоб він не був брудний. І це він вже такий чистенький і промитий. Наступне – це просушка. Тобто тут десь 5-10 днів, там 3-4 дні. Тож, ну, вже 9-й день, у нас там перший равлик, ну, зовсім він якийсь не промитий, тобто він там свої випорожнення, скажімо, є і є. Ну, ми активніше промили, тому що якщо далі, для нього стрес, і це вже буде на його зберігання впливати і на наші втрати як загального тонажу. Равлик просушується, підходить, ну, я так назвав це як зима, тому що тут є два етапи. Основне – це зберігання. Тут це наш холодильник є. Тут температура опускається менше 8, равлик засинає. І вологість 50-60%. Він закупорюється і не просинається. І якщо, наприклад, такий режим порушити, він проснеться, потім знову заснеться, втратить вологу, втратить сили. І він буде вже менше важити для продажу. І менш, і буде ослаблений для наступного року для розмноження. Ну і збут – це найпопулярніше питання. Взагалі ця презентація, вона є якби скороченою з курсу навчання по запуску равликової ферми, який розрахований на цілий день. Я так то, ну, такі всі деталі по цих, цьому повідкидав. І от, власне, хто хоче займатися равликом, то перше, чи є збут? Є, правда, от, наприклад, цей рік. Ну, це такий молодий ринок для України, і треба все ще самим проходити. Ми цього року не мали урожай 2,5 тонни, це для цього замало, щоб, скажімо так, вигідно експортувати в ті країни, де є потреба в равлику. Тому ми от об'єдналися з іншими фермами в загальну партію 20 тонн. Фермери з цілої України, тобто є Львівщина, Тернопільщина. Ну, це холодильник на Тернопільщині, такий великий, це середня фотографія. Це наш равлик, який там чекає цього моменту. Він аж до, це затягнулося з початку січня, аж до тепер. Тобто зараз ми виходимо на фінальний етап цього експорту, плюс ціна більша, мінус равлик трошки все-таки, ну, він так чи інакше витрачає, тому що при тому, що він закопорний, він все рівно дихає і трошки усушується. Ну, його теж треба от перебрати перед тим, як, ну, розфасувати на класи. Є перший, другий, третій клас. Перший – це якраз, це, можна сказати, матушне поголів'я, ідеальний равлик такий. Другий клас – це він вже такий поскоджений, трошки глибоко посаджений, тобто він десь просинався серед цієї зими. І третій клас – це вже все решту. І навіть це теж іде на експорт, хоч відповідно кожен клас має різну ціну. І про перспективи. Тобто це всі етапи, як, ну, можна сказати, рік равликової ферми прийшов по колу. І, власне, чому равлик, чому це набуває популярності? Є загальний там запит на здорове харчування, хоча я там не думаю, що воно таке аж масове, але в загальному набирає все більше популярності. І є країни, от Західна Європа – це основний ринок зараз, найближчий для нас. Там є дефіцит равлика, Іспанія, Італія, Франція. Вони забезпечують себе равликом на 50-65%, ну, в залежності від країни. І зараз, тобто, от, що ми маємо свого равлика експортувати, є покупець Франції, є в Італії. І знаю, ну, тобто, інші фермери, які експортували в Іспанію. Тобто в Західній Європі, де в цих країнах є культура споживання равлика, є дефіцит. А такі, як Азія, ну, Китай, Японія, це такі перспективні ринки, де, власне, оця середземноморська кухня, вона набирає популярність. Відповідно, там равлик є частиною цієї кухні. Там він теж
розвивається і збільшується об'єм того ринку. Яка ще перспектива? Це нова діяльність. Тут ще багато експериментів. Вчитися, самим пробивати шлях і фактично це можливості. Для нас равликовий кластер – це покуття. Вже у нас на покутті є 3 равликові ферми цього року запускаються. Далі є Прикарпаття, тобто 5-6 ферм, ще одна я просто не знаю, чи точно запуститься, а 5-6 ферм у нас в області цього року буде, і на наступний рік ми самі сформуємо 20 тонн експорту. І в загальному це можливість для України, тому що є Тернопільщина, Львівщина, які там трошки активніше розвиваються, Прикарпаття ще має можливість їх догнати, хоча ми всі зараз співпрацюємо, і це можливість для країни такою новою діяльністю, спрямованою на експорт, стати таким великим гравцем за якихось там декілька років. І окремий етап – це просування культури, споживання равлика. У нас тут це нелегко, але ми вже, я думаю, до літа в нас появляться в області ресторани, де можна буде скуштувати равлика. Дякую за увагу. Цей слайд я називаю «Найкраща робота» – це наш працівник, чекає, коли він має йти годувати равлика. А равлики хворіють на якісь хвороби? Є хвороби. Я знаю, були у фермерів минулого року проблеми з запуском через глисти, і ікра йшла, а з неї не йшов мальок. Це затримка в 3 тижні, поки вони цю проблему вирішили. І це втрати на урожаї були такі трошки великі. Але як такого масового там падіжу, скажімо так, чи вимирання нема. Вірусів поки що немає. Так, чекайте, я тут. Скільки потрібно равликів для 1 кг філе? Для 1 кг філе, 3 кг філе з 10 кг равликів. Там вже в десятих сотих. Давайте. Одному равлику м'ясо – це є високобілковий, дорогий продукт, так? А мушлі для чогось використовуються? Якщо, наприклад, описувати там перспективи бізнесу, то він безвідходний, тому що мушлі можуть купувати художники там, чи якісь митці. Я їх ще теж не знайшов, тому ми будемо самі ставати цими художниками, тобто в нас є хата не штукатурена, скажімо так, і ми будемо робити з неї якийсь такий трошки арт-об'єкт, де буде використовуватись мушлі. Але це також, це кальцій, тому вони як для цього елементу можуть бути джерелом, скажімо так. Можна запитання? Так, давайте ви там. Оскільки, я так розумію, це якась нова сфера бізнесу у нас в Україні, ви можете запустити вірусну рекламу через це? Це ж не є м'ясо, правильно? Дякую. На Різдво. У нас є така страва на різдвяний вечір, як називається креплики. Знаю, що десь в Франківську, там туди, північніше, це називається як вушка. Не знаю, хто як цим стикався. Тобто це ті ж самі равіолі, скажімо так, тільки з, в нас вони з оселецем, десь з буряком, десь з фасолею. Я це все з грибами, я це дізнався, коли робив такі креплики з равликом цього року на Святий Вечір. І вивчав, чи це дійсно пісна страва, то є стаття в інтернеті, де в Тернопілі священник коментує, що креветки і равлики – це можна їсти в піст. Так що там ми, можливо, розвинемо цю тему. Так, будь ласка. Він дуже агресивний, оскільки він відрізняє всі інші слимаки, всі інші види слимаків. Чи розглядали ви це питання і чи думаєте ви, як будете захищати у часі, коли пошир? Тому що, наприклад, на Пломачині він вже є. Не знаю, чи є вже на Городенківщині. Є на Городенківщині, і у Франківську навіть в парку я зустрічав його. Ми про нього як загрозу ще не думали. Напевно подумає. В нас, скажімо так, є захист, щоб равлик не тікав, ми можемо зробити його подвійним, щоб туди ніхто не забігав, скажімо так. Це, якщо, як мінімум, захист своєї ферми.
Взагалі боротьба з цим равликом, ну тобто ефективна сіль, знаю, що так. Ну і активне збирання і знищення його. Тому поки що ми його, ну у нас конкретно в селі його немає і як загрозу ми його не розглядаємо.